Друзі і побратими, я вас всіх знову вітаю. Роблю я це відео свого запасного аккаунту на той випадок, якщо якісь вурдулаки спробують щось забанити, щоб вони банили запасний, щоб основний не можна було забанити. Отже, це дуже важливий етер, який, може, ніхто не очікував, що я запущу практично одразу, і сьогодні п'ятниця. Сьогодні у деяких працівників, я думаю, СБУ та ФСБ буде. Ваш робочий день ще не закінчено, і закінчено ще не буде. Будете сидіти все це і розбирати. Отже, в чому є методологія нашої боротьби і чому вона повинна привести до результату? Це дуже важливе питання. Це відео звернення саме для тих, хто думає над тим, як щось змінити в Україні. І не просто думає, а думає над тим, як долучитися до цієї боротьби і при цьому ну, хоча б дожити до результатів, побачити, дожити до перемоги. Тому що долучитися і одразу бути знищеним або потрапити до буцегарні на дуже довгий час, це якби не дуже цікаво, я з цим абсолютно погоджуюсь. І саме тому я розробив план, не просто один, багатьох людей я прислухався, багатьох людей поради я обов'язково враховував, і відбуватися буде саме так. Перший крок до перемоги – це для початку треба закінчити з ерою безкарності. Безкарність культивується державними органами України, які група фізичних осіб приватизувала. Всім відомо, як працюють суди. Кому не відомо, будь ласка, знайдіть в онлайні, є розмова черкаського судді з суддею апеляційного суду. І як той його повчає, що треба робити за вказівками. А якщо він робить не за вказівками, а по закону, і саме виступає в ролі незалежного судді, то цим він демонструє неповагу до цього голови апеляційного суду і до всього їхнього колективу. Тобто ви можете почути, де мешкає корупція в Україні. Корупція мешкає в кожній державній будівлі, якщо хтось цього не знає. В кожній державній установі мешкає корупція. Вона проросла, вона пустила коріння і простою зміною президента або якихось керівних там, очільників, якихось служб цю корупцію ніколи не здолати. Люди, які думають, що саме так можна зробити, якимось там плавним еволюційним шляхом, там якийсь ми будемо те міняти, все міняти, і ми здолаємо цю корупцію, ну, це просто дуже наївні люди. І цим наївним людям треба закінчувати своєю наївністю і ставати, вивчати методи, як можна це подолати. Яким чином можна побороти безкарність? Всі розуміють, я сподіваюся, що всі розумні люди розуміють, що безкарність є добривом для корупції і великим тормозом для на шляху заможності українців, на шляху розбудування сучасної держави. Тому що сучасна держава, всі, хто мешкає за кордоном, і хто спробував гратися не за правилами, які встановило тамошнє суспільство, а за якими своїми власними, або там радянськими звичками, да, щось там намутити, десь там може бензин розбавити якоюсь там біслючою січою, або ще щось зробити, то ці люди дуже швидко на собі відчували, що таке, коли безкарності не існує. Наслідки своїх наївних
дій, де вони думали, що можуть продовжувати те, чим вони займалися там в інших містах, де існує безкарність, вони дуже швидко на собі відчували і втрачали стільки, що 10-му закаже, що вони це робили. Яким чином можна прибрати безкарність? Давайте подумаємо. Можна просто створити коліївщину, да? Всіх підняти, запалити смолоскипи, підняти там вила, в кого що є, і ми всі підемо і зробимо якийсь бунт. На жаль, таким чином воно не працює. Майдан, і не один, це тільки підтвердив, міняється ця дупа на золотому унітазі, тому що бунт, він не пропонує зміну самої системи. Він не закладає якусь фундацію для того, щоб цю систему змінити. Бо бунт, він розпочинається і він закінчується. Коли бунт закінчено, то тривога злочинців за своє життя, здоров'я, вона якби проходить. Потім, ви вже це проходили, да? Починається так звана мусорна люстрація, ну, дитячі смішні дії, які, ну, якесь приниження там люди відчувають, но це ніяк не може знищити корупцію або похитнути систему. А після цього наступає апатія, тому що люди, виклавшися в бунт, виклавши свою енергію, енергія, вона не безкінечна, вона закінчується, і люди відчувають апатію від того, що вони затратили стільки сил, ризикували, ризик був такий великий, втратили багато чого, дуже багато людей втратило статки, втратило навіть бізнеси або проживання своє у результаті бунту, а результату так і не отримали. Тому бунт не працює, і абсолютно ніхто не закликає до силового повалення влади. Я не буду тут, як Семенихін, повторювати, що я це кажу для СБУ, для МВС, бо деякі ОТРи схожі на те, що він перед ними звітується. Я перед цими людьми не вважаю за потрібне звітуватися, особливо перед співпрацівниками злочинної, офіційно визнаної першим національним українським конгресом, злочинної організації під назвою Міністерства внутрішніх справ України. Я не звітуюсь, я просто кажу, що ніхто не закликає до силового повалення влади, до силової зміни конституційного устрою в Україні, або до якихось замахів на відомих громадських чи політичних осіб. Це все, що я зараз перелікував, це все підпадає під відповідні статті Кримінального кодексу України. Ніхто закликів до цього не робить. І, до речі, відносно повалення влади, я як громадянин Сполучених Штатів Америки, згідно американського законодавства, не маю права робити такі заклики на території будь-якої іншої країни по відношенню до урядів тих відповідних країн без письмового наказу президента. Для цього мені треба бути в підрозділі так званих зелених беретів. Це підрозділ армії Сполучених Штатів Америки, який готує революції та зміщення, як правило, якогось тоталітарного режиму. Для цього мені треба мати дозвіл. Такого дозвілу я не маю, тому згідно американських законів ніколи закликати до силового повалення влади я не буду і права такого не маю. І тим самим я би порушував обидва законодавства, як американське, так і українське. Тому, шановні НКВСники, заспокойтесь, ніхто до цього не призиває. Але яким чином ми можемо здолати безкарність? Тому що Україна оголосила себе демократичною державою, як би не пручились і не хотіли, щоб цього не було, діти та онуки партійної номенклатури, яка взяла Україну в свої ікла і ніяк не відпустить по сьогодні, їм вони були вимушені прийняти деякі законодавчі норми, які відповідають сучасному законодавству. І сучасне законодавство демократичних країн працює саме на те, щоб завжди у народа, у населення України був вихід в самому скрутному становищі. Саме скрутне становище наступає в момент узурпації влади. І не просто узурпації влади,
узурпації влади людьми з антипатріотичними, антинародними, антинаціональними інтересами. Бо іноді буває тимчасова узурпація влади, яка йде на користь країні. Такі випадки були в Чилі, в Турції, в деяких інших країнах. Но узурпація влади, яка проти народу, декларативно, начебто всі патріоти, а при цьому крадуть у власного народу, це люди є з ворожими намірами. І сучасне законодавство, воно завжди має якийсь план Б, додатковий варіант, саме для населення, саме для народу. Народ України з більшої своєї частини, на жаль, є носієм ірраціональної ментальності, яка прищеплювалась колоніальним режимом російським насамперед. Це був російський царизм, це був російський більшовизм. І сьогодні за впливу Росії цей режим продовжує маріонеточне уряд України, який заявляє, що він начебто антипутінський, а насправді в них забагато бізнес-інтересів з Росією, щоб їх так взяти і порвати, і відмовитися від цього. Ці люди, вони дуже алчні, вони дуже жадобні, і на це вони ніколи не підуть. Тому вони придумують різні ситуації, в яких, які є абсолютно нонсенсами, і народ обурюється, а зрозуміти не може, що насправді відбувається. Насправді відбувається у них повна колаборація з головною загрозою для української державності. Це не заважає цим людям звинувачувати інших в загрозі державності. Наприклад, я звинувачений в загрозі державності. Якщо я вам покажу свій американський паспорт, в мене там стоїть штамп, забороняючи мені в'їзд в Україну як американському громадянину, як українське вільно в'їжджаю, із-за того, що я загрозу української державності собою, по висновкам СБУ того керівництва. Це керівництво вже не розділяє ці погляди, і вони мені просто сказали, бери український паспорт та їдь, куди тобі треба, дай все. От. Нам треба закінчити з безкарністю. Це розуміють всі. Но багато людей не розуміє, як це зробити. Багато людей пропонує, давайте будемо там під Верховною Радою збиратися і щось там продавлювати, якісь закони. Люди добрі, якщо вам треба давити на парламент своєї країни постійно, то це не парламент, це збіговисько якихось дисфункційних груп людей, які взагалі щось не те роблять. З цим треба робити щось негайно, а не ходити там і ставати, і роками там стояти з плакатами і щось давити. Давити можна, коли йде відповідна реакція. Давити можна, коли є справжні демократичні процеси. Тоді народ своїми там плакатами або демонстрацією, або антидемонстрація демонструє свою думку. І парламент повинен вирішувати більшістю голосів, який саме буде курс країни подальше. Правильно? В Україні цього немає. В Україні це просто групи людей, яким в конвертах роздають зарплату за їх послуги по голосуванню, порушенню законодавства постійному, натискання кнопок. Все це ви знаєте. Чомусь при цьому багато людей вважають, що все одно оце дисфункційне треба використовувати далі. Багато людей вважає, що поліція стала краще. Да, вона не така, як хотілося б, але вона стала краще. І ці люди дуже звертають постійно увагу всіх. Ви ж не за те, щоб беззаконність була. Ви що? Це ж буде початок хаосу. Це ж буде... Потім ваші права будуть ущемлені. Ви що? Ви хочете, щоб група людей прийшла і почала когось, наприклад, карати поза державними органами, поза державною системою? Ви знаєте, що з цього вийде? І вони починають розказувати, вони дуже розумні. Вони раптом доктора і професора історичних наук, і вони починають розказувати, чим це закінчиться. Вони постійно порівнюють це з сталінськими трійками. Ще чимось. Повторюю випадок, який стався в Сан-Франциско, коли громада повісила на стовпах декілька поліцейських, мера та його заступників, а через 5 місяців ще й повторила цей цирковий номер.
вона була не зовсім якби за державним апаратом. Чому так сталося? Тому що державний апарат не відреагував або адекватно, або вчасно. Державний апарат Сполучених Штатів Америки не відреагував на ці моменти, коли людей просто вбивали і отжимали у них ранчо, там, бізнеси, да? Коли ще щось робили, коли поліцейські отримували прибуток з публічних домів та ігорних всіх цих казино Сан-Франциско. І державна машина не відреагувала. Відреагувала громадськість. Тому що громадськість має на це право. І з цією громадськістю потім державна машина Сполучених Штатів ніяк їх не покарала, не розправилася, не відправила в якийсь концтабор, не кинула в якісь в'язниці, там не повбивали, не повісили, нічого не зробили, бо громадськість має право на свободи, які ніхто не має права забрати. І, на жаль, в Україні ці свободи дуже декларативно прописані в Конституції, але вони прописані. І також Україна є підписантом, не пам'ятаю точно, як називається цей документ, це європейський документ, прийнятий після Другої світової війни, про права та свободи людини, який гарантує свободу людини, як мінімум на європейському континенті, і Україна є підписантом цього документу. Тому право на самозахист і право на справедливість у української громади, навіть невеличкої, ніхто не має права позбавити. І тому розумників і професорів, які починають розказувати про хаос, про махновщину, про сталінщину чи ще щось, вам треба йти назад в школу і вивчати знову, все заново, а потім повертатися, і тоді ми будемо з вами дискутувати. Методологія, яку я пропоную, прийнято досвід трьох країн. Трьох країн, які пройшли через дуже непрості періоди своєї історії, через дуже непрості проблеми, і ці проблеми були вирішені досить успішно. Цими країнами є Турція, знаменитим Ататюрком, який створив паралельні державні органи за кордоном Турції, за межами країни. Його назвали зрадником, його звинувачили в тому, що він шпигун усіх розвідок, його звинуватили в тому, що він державний устрій Турції хоче зруйнувати, його приговорили до смерті. Чим це все закінчилося, ви знаєте. Ататюрк побудував своїми соратниками нову Турцію, прийшов до влади і висмикнув країну з середньовіччя і перетворив сучасну країну. Хто не знає, турецька армія на сьогоднішній день є найбільш багаточисельною сухопутною армією НАТО, блоку НАТО на європейському континенті. Ну, а хто їздив відпочивати в Турцію, я думаю, ви там побачили, да? До чого може призвести свобода, американська модель бізнесу. От, використовували те, що сталося з американською нацією. Американська нація в один день вчинила не дуже конституційно. Бо конституція на території американських колоніях була британська. Британської конституційної монархії, де правив парламент і король. І ці люди в один прекрасний день після введення нової поштової марки спеціально для американських колоній, яка була не обов'язкова для британських територій, островних біля Європи, які, вони сказали, знаєте що, давайте з цим будемо закінчувати. No taxation without representation. Ніяких податків без того, щоб наші представники були в британському парламенті. Британський парламент обурився і відмовив. Король обурився і взагалі почав надсилати нові гарнізони солдат. І чим це закінчилося, ви всі знаєте. І ця молода американська нація, після того, як вона навіть здобула перемогу військову, а війна почалася, коли в місті Пенсильванія, в 1776 році в місті Філадельфія, самому великому
за населенням та розмірами англомовному місту Західної кулі, полукулі. Війна почалася в 1776 році. Ну, американська конституція, хто не знає, була прийнята набагато пізніше, на початку 80-х років. От. І американська конституція була потрібна, тому що люди, ну, почався якийсь дисонанс. Тобто, начебто стали вільними, начебто відокремились від Британії, але продовжували оперувати за допомогою британської системи цінності, законів і розпоряджень. І тому почався дисонанс. І що зробила молода американська нація? Зібралися люди, самі активні, представники різних штатів. І вони зібрали перший континентальний конгрес. Вони зачинили двері, до речі. І за зачиненими дверями вони напротязі декілька тижнів сперечалися, обговорювали, рвали ці папери, написували нові, але вони вийшли з цього приміщення і оголосили всій нації Конституцію Сполучених Штатів Америки. І на сьогоднішній день ця молода Конституція є найстарішою в світі, яка діє. Для тих, хто буде ходити і розказувати мені про так звану Конституцію Пилипа Орлика, ключове слово – діюча, якщо ви це не розумієте. Тобто люди зібрали Конгрес для того, щоб підвести легальну фундацію для своїх дій. Третя країна, досвід котрої я використовував для своїх пропозицій, є Ізраїль. Євреїв знищували системно. Найбільш системно це зробила машина Третього Рейху. І настав момент, коли зібралася достатня маса свідомих євреїв, молодих, більш там досвідчених. Єврейська нація, це, щоб люди розуміли, це була нація людей, які постійно терпіли. Вони терпіли, вони там вдарили по правій щоці, підстав ліву, да? Треба ж, щоб гірше не було, треба ж пристосуватися якось, вони хабарі носили, вони вмовляли, вони просили. І от, нарешті, після знищення 6 мільйонів євреїв, як признався в приватній бесіді Адольф Айхман, один з архітекторів Холокосту, євреї зрозуміли, що далі законослухняністю і терплячістю вони призведуть до повного знищення своєї нації. І вони заявили про своє право захищати свій генофонд, свою націю. Для цього вони, в них з'явилася можливість створити свою державу, і лише створити державу було недостатньо. І зробити могутню армію теж було недостатньо. Ще треба було для того, щоб сталося справжнє народження нації, покарати своїх катів. Для покарання своїх катів та інших задач вони створили службу, яку сьогодні всі знають під назвою Моссад. Так от, досвід створення та функційності Моссаду, порушення Моссадом багатьох міжнародних законів, до речі, перший американський континентальний конгрес та діяльність Ататюрка, все це скомбіновано, призвело до того, що я запропонував українському суспільству. І найбільш активна і раціональна частина цього суспільства відреагувала. І буквально на колінці з кабіни фури, якщо хто не знає, було організовано перший національний український конгрес, який, незважаючи на прогнози ірраціональних людей, які розказували, що це просто чергова купка шахраїв, вони зберуть гроші та втечуть, він відбувся. Він відбувся досить організовано. Було недостатньо лише організації головних організаторів цього конгресу, в число котрих входжу я. Також була велика самоорганізація і був великий
такий порив, незрозумілий, який я навіть, ну, тут вже раціональністю якби важко це пояснити, це було колективне бажання людей досягнути результату нарешті для своєї багатостраждальної батьківщини. І цей конгрес заклав юридичну основу в те, щоб закінчувати з ерою безкарності, без допомоги державних структур. Бо допомоги державних структур не дочекатися. Повторюю, всім ветеранам, активістам, націоналістам, небайдужим, російськомовним, україномовним, англійськомовним, узбекомовним, будь-яким мовним від державних структур наведення порядку в країні в сенсі того, що була до закону повага і закон був однаковий для усіх, не дочекатися. Чому? Тому що державні структури, у яких є ліцензія на насильство, так звана державна монополія на насильство, вони вже давно приватизовані. І вони виконують накази купки людей, які використовують ці структури лише і виключно, фактично, для своїх якихось фінансових або політичних інтересів. Прикладом такого є, наприклад, дитяча абсолютна заява Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, безсмінно, який, до речі, не покинув свою посаду, коли уходив прем'єр-міністр, коли було в демократичному правлінні, якщо хто не знає, модель якого для себе взяла Україна, коли міняється прем'єр-міністр, увесь кабінет міністрів з ним іде в відставку. Це і є, для чого міняють прем'єр-міністра. Для того, щоб весь уряд змінити і зробити оновлення уряду. Бо старий уряд продемонстрував свою нездатність. Почитайте там історію Німеччини, там Веймарська республіка. Ви побачите, що з кожним канцлером, чанселор, це є прем'єр-міністр. З кожним канцлером весь кабінет повинен був піти у відставку. Наш Арсен Аваков таку відставку уходити не збирався. До речі, це один з доказів узурпації влади, хто не розуміє. Він повинен був піти у відставку, як будь-який міністр, який був при Яценюку. Ну, вони пишуть правила свої, і демократія – це для них лише слово, а надія. От. І пан Арсен Аваков нещодавно заявив, що щось там блок Петра Порошенко чи президент робить не так. І раз вони так це не роблять, то він знімає охорону Верховної Ради у вигляді Нацгвардії та поліції і охороняти не буде перед цим там табором на Грушевську. Ну, вибачте, може хтось з вас спілкується достатньо близько з паном Арсеном Аваковим, щоб пояснити йому, що в державі Україна поліція та Національна гвардія не є приватними арміями, як думає це пан Арсен Аваков. І пан Арсен Аваков не має права так з ними розпоряджатися, щоб порушувати державні функції цих організацій, одною з котрих є охорона державних будівель і функційності законодавчого зібрання. Це був один з цих прикладів, дуже багато, а те, як крадуть українців гроші, самим легким засобом, це коли щось зробив за 5 гривень, а продаєш за 5 тисяч. Сам собі начебто, ну, тобто державі. І різницю цю кладеш в карман і роздаєш всім прокурорам та суддям, щоб вони проти тебе нічого, якби, галас не піднімали. Про це ви всі знаєте. Тобто всі ці організації, яким належить монополія на насильство, це включно СБУ. Я звертаюся до СБУшників, які зараз дуже настобучили вушки. Да? Вас не оголосили злочинну організацію однією з причин, що у вас є достатньо розумних і перспективних людей в вашій організації. Ваша організація не дуже далеко ходить від злочинної організації, якою є МВС, і ваша організація є також прямим нащадком КДБ, НКВС та ЧК. І тих керівників середньої та вищої ланки СБУ, які, це не погроза, це просто обіцянка. Якщо ви почнете діям прямого народовладдя заважати або намагатися продемонструвати, які ви вірні пси
антинародного режиму, то ми будемо змушені, бо поки що у нас до цього не дійшли руки, розглянути дуже детально роль СБУ під час подій на Майдані. І коли ми її розглянемо, я думаю, що багатьом з вас буде тісно не просто на території цієї країни, а на території планети Земля. Тому я закликаю вас, ви люди розумні, ви не такі тупі, як мусора, звичайні. Я вас закликаю зберігати спокій, спокійно дивитися за тим, як будуть розгортатися події, і не вислужуватися занадто ретельно, і це буде вам зараховано, коли ми будемо все одно розбиратися з участю СБУ в подіях на Майдані, під час Майдану. І перших, особливо перших, а потім других етапів війни за незалежність на сході України, да? Кому які ліцензії на торгівлю з окупантом роздавалися і все інше. Бо там мова йде не про здоров'я ваше, там йде мова про ваше життя. Бо зрада під час війни буде каратися не судом, який у вас в кишені, а трибуналом. Тому, ще раз повторю, я сподіваюсь, що у вас буде достатньо здорового глузду саботувати, як мінімум, злочинні накази та зберігати спокій. Все це буде, звісно, зараховано у майбутньому. От. Тому, повертаючись до того, як можна знищити безкарність, для початку перший Національний український конгрес заклав для цього основу. Зараз закінчено період прийому поправок незначних до тих доповнень до кримінального та кримінально-процесуального кодексу України, який зараз існує в Україні. Там введені, можна ознайомитися з цим законом, законопроектом. Там введені поняття тетуханства, рейдерства, покарання відповідне за це. Також інших корупційних злочинів. І насамперед злочинів, які приводять до фізичних страждань або смерті українського громадянина. Тому що ще з Радянського Союзу, як я розумію, деякі державні посадовці не розуміють цінності життя українського громадянина, і ми ставимо собі за задачу цих людей цьому навчити дуже швидко і дуже ефективно, щоб до життя українського громадянина люди в погонах або з якимись посвідченнями відносилися на ви та шов пошепки дуже-дуже обережно, а не так, як вони відносяться до нього зараз. От. Тобто Конгрес поклав цьому юридичну платформу. Багато людей скаже, та ви там нелегітимні, та я на кухні міг зібрати, та я те. Ну ви цього нічого не зробили. А ми це зробили. Повторю. Всі розумники, які кажуть, да це Конгрес, да він нічого, да ви там ніхто. Ви навіть на кухні не зібрали. А ми це зробили, ми це оголосили на весь світ, і ми звернулися до Конгресу Сполучених Штатів Америки та урядів демократичних держав з тим, щоб вони або долучалися, або не заважали. Я вам так в двох словах пояснюю суть цього звернення. Ні, ніхто не очікує, що хтось за нас це буде робити. Ніхто не біжить комусь під крилишко і просить захистити. Ні, ми це будемо робити, незважаючи на критику, незважаючи на зойки про законність або незаконність. Бо люди, які дозволяють незаконності відбуватися щодня, є колаборантами цієї незаконності. Тому ваша думка для нас – ніщо, бо ви є колаборантами незаконності. Якщо ви були в АТО і при вас везли контрабанду, і ви нічого не зробили, бо вас налякало те, що сталося з торнадо, то ви є колаборантом цієї незаконності і ви не маєте морального права когось критикувати або роздавати вказівки. Ви ніхто, ви колаборант злодіїв. А це теж є злодієм, якщо ви це не розумієте. Злочинці. Якщо ви несете хабаря в якусь державну установу у вигляді коробки навіть рошенистих конфет, ви не маєте ніякого права нам розказувати про законність, або хаос, або сталінщину, або ще що. Бо ви є злочинцем. Самі.
І цей бардак, і цей нонсенс розвели злочинці та їх колаборанти у вигляді рабів. Бо населення, я вже пояснював в попередньому відео, розділили на жандармів та рабів. Жандарми служать хазяїну, думають, що вони рабами ніколи не стануть. Вони не знають, що жандарми потім знову поділять на дві частини. І одній частині скажуть, тепер ви ще кращі жандарми, а це вже нові раби. А раби тягнуть свої ланцюги, і тільки одиниці з них намагаються їх розірвати. Тому розказувати різним ветеранам навіть бойових дій, активістам, лідерам якихось політичних рухів і партій, для початку моральне право щось казати мають лише люди, які не були колаборантами злочинного режиму. Наприклад, можна відмовитися давати хабаря і за це опинитися в в'язниці, як це зробив я, коли мені було 25 років. Чомусь 25 років в мене чорне було чорним, а біле було білим. Вибір завжди є. А от чи є сміливість та серце та душа, це вже інша справа. Так от, повторюю, перше. Національний український конгрес, який відбувся заради безпеки учасників і свідків злочинів державних посадовців та їх колаборантів, в Празі, Чеська Республіка, прийняв доленосні рішення, прийняв за основу законопроект поправок до Кримінального процесуального кодексу та Кримінального кодексу України, де також було прийнято рішення про відновлення смертної кари і проведення нового покарання у вигляді каторжних робіт, які можуть бути довічними. Конгрес прийняв ці рішення. Конгрес оголосив Верховну Раду України дисфункційною корупційною організацією. Конгрес оголосив Міністерство внутрішніх справ злочинною організацією, не просто колаборантом злочинів, а генератором, джерелом злочинів. І також Генеральну прокуратуру України з усіма підрозділами, з усіма прокуратурами та включно військову прокуратуру, також злочинною організацією, генератором злочину. Люди, які повинні слідити за виконанням закону, порушують цей закон самі і вважають це за нормально. Такі були розглянуті питання лише того, чи це є поодинокі випадки. Це тобто, коли злочинець попадає в нормальну державну організацію і творить злочин, прикриваючись цією організацією, це є поодинокі випадки. Або ці злочини мають системний характер. Було доказано за 3 дні роботи Конгресу, що ці всі злочини мають системний характер. Тому ці організації було оголошено сміливцями, які приймали участь в першому національному українському конгресі, злочинними організаціями. Ніхто з вас, великих критиків, ані на кухнях, ані в окопах, ані в наметах, ані де цього не зробив. Це зробили патріоти України справжні, які зібралися в Чехії для цієї мети. Далі буде прийнято цей закон після того, як юридична група розгляне всі пропозиції по поправкам і прийме фінальну редакцію, яка не буде дуже сильно принципово відрізнятися від того, що прийняв Конгрес, бо це заборонено голосуванням Конгресу. Це дасть юридичну основу для початку роботи Конституційно-кримінальної комісії, яка є альтернативою прокуратурі, бо прокуратура визнана чим? Злочинним органом. Злочинну організацію. То ми не будемо звертатися в злочинну організацію для того, щоб злочинна організація покарала злочинців. Як це вам звучить? Здоровий глузд звучить? Я думаю, що так. Ми люди раціональні. І до злочинців звертатися, щоб вони покарали злочинців, повторюю, ми це не будемо. Це я вже привіт передаю людям, які ходять там під прокуратури, якісь пікети роблять, щось. Ми цим займатися не будемо. Ми створюємо власну народну прокуратуру, альтернативу. Чому ми збирали Конгрес? Як ми взагалі маємо право якісь органи там створювати? Да? Бо будь-хто ж на кухні може створити ці органи. Це право дала Конституція України, яка, незважаючи на всі свої недоліки, була все ж таки під моніторингом западних демократичних держав створена і ратифікована на території України.
І Конституція України дає народу, громаді, суспільству вихід з тупикового положення, коли відбуваються моменти узурпації влади або, наприклад, приватизації державних органів, які мають право на насильство. Конституція України, її 5 та 69 статті конкретно кажуть про методи прямого народовладдя в обхід державних структур, коли ці державні структури не відповідають очікуванням виборців або не виконують свої державні обов'язки. А саме це Конгрес розглядав, саме це Конгрес розглянув і прийняв відповідні рішення. Тобто легальна фундація для діяльності, для того, щоб закінчити еру безкарності, у нас з'явилася саме завдяки Конгресу і сміливим людям, які на нього поїхали. Що відбувається далі? Далі буде формування Народної прокуратури під назвою Конституційно-кримінальна комісія. Конституційно-кримінальна комісія буде органом слідства. Також перший етап слідства буде мати право таємний підрозділ, який є підрозділом закордонних частин Української повстанської армії, краєвим командиром, котрих я є, відповідно рішення Конгресу. Ці підрозділи, вони є таємними, вони будуть на конспіративному положенні, тому що державні силові органи є деякі з них злочинними організаціями, і фактично всі вони приватизовані, вони є приватними арміями. Тому ми вимушені переходити на конспіративне положення. Це не означає, що ми є якимись союзниками зовнішнього агресора чи Путіна. Навпаки, ми є їхніми ворогами. Саме це демонструють деякі моменти пропагандистські, які Кремль зараз починає, наприклад, якесь шоу створити і назвати тим органом, який вже ми запропонували створити, тобто Український народний трибунал, який буде розглядати подання Конституційно-кримінальної комісії, результати їх розслідування на суд, на розсуд, на оголошення людини невинною або оголошення вироку. Кремль вже почав кампанію по дискредитації цього, і оцей цирк, показовий цирк, причому там дуже розумні люди сидять, і вони розуміли, що всі в Україні з цього цирку в цьому Лугандоні на площі будуть сміятися. Вони це зробили спеціально для того, щоб українці, які ще відносяться до категорії ірраціональних, щоб вони це порівняли з українським назвою Український народний трибунал, того, що пропонує перше рішення першого національного українського конгресу, і щоб люди подумали, що це якісь близнюки, або це одна і теж контора робить, або ще щось. Розумні люди розуміють, що люди, які закликають до встановлення перемоги народу над корупціонерами, люди, які закликають до того, щоб створити і застосувати в Україні модель класичного американського капіталізму, є ворогами Росії та так званого руського миру, який закликає зовсім до іншого. Що буде відбуватися далі? Далі буде формуватися Український народний трибунал. Український народний трибунал будуть ходити юристи. Вони будуть на нелегальному положенні, на конспіративному, хто цього не знає. Чому? Тому що ці люди будуть вирішувати долю людей інших. І це оголосять однозначно якоюсь незаконною діяльністю ті нелюди, які мають владу в Україні, які приватизували всю владу в Україні, і будуть намагатися з цим боротися. Для захисту цих людей буде поділено на 4 групи. Буде відбуватися ротація, і хто буде виконувати яку роль, це буде вирішувати генератор випадкових чисел. Ну, багато з вас перший раз це чує взагалі, словосполучення. Генератор випадкових чисел буде вирішувати, який юрист, за яким номером, в ролі кого на наступний календарний місяць буде. Чи він буде суддєю Українського народного трибуналу,
Чи він буде прокурором Конституційно-кримінальної комісії, чи він буде адвокатом. Кому здається це дивним, але кожному підозрюваному буде назначатися два, як мінімум, захисника. Чи він буде в резерві? Хто де буде, знати неможливо. Про це буде знати лише одна людина, яка буде займатися генератором випадкових чисел і призначати номери. Всі ці люди будуть отримувати номери, і за номером можна буде судити, чи людина є в ролі судді. Український народний трибунал буде мати як мінімум 5 суддів. Число, щоб простою більшістю можна було вирішити, який буде вирок, або виправдальний, або звинувачувальний. І частина людей буде в резерві. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що коли, якщо буде небезпека того, що когось там почнуть пресувати так звані правоохоронні органи України, які право і закон особи не охороняють, щоб ці люди завжди могли сказати, що добре, я зізнаюсь, я був в резерві в той момент. Бо людину можна звинуватити лише і конкретно по конкретному кейсу, по конкретному вироку або ще чомусь. Або зібрати їх купу для того, щоб зробити, казати про системність. Будь-хто зможе сказати, що він був в резерві. Одне одного вони не знають, вони знають лише номери. Вони навіть не будуть знати імен підозрюваних. Це для того, щоб в них не було ані симпатії, ані антипатії. Ці люди будуть знати номер підозрюваного і факти, здобуті розвідкою закордонних частин УПА, таємною екзекютою закордонних частин УПА та Конституційно-кримінальною комісією. Ці факти судді будуть розглядати. Матеріали справи, згідно сучасного юридичного права, також доступ до них будуть мати адвокати, захисники, ті, хто буде призначений генератором випадкових чисел захисником. І після цього будуть відбуватися засідання віртуальні трибунал, і буде рішатися доля цієї людини. Після того, як доля цієї людини буде вирішена, покарання є різні. Від corporal punishment, тобто, можете називати це середньовіччям, але якщо злочинець є надія на те, що він може виправитися після того, як він отримає не просто якесь вербальне попередження, а там, я не знаю, 20 батогів, чи палок, чи щось таке, фізичне покарання, я думаю, що це буде більш ефективно, ніж намагатися 3 роки і отримати в'язниці. І, до речі, в'язниць у нас нема в нашому розпорядженні, тому що ми не прийшли до влади ще. І посадити цю людину в в'язницю просто немає ніякого можливості. А десь його тримати, переховувати, годувати та ховати від людських очей 3 роки, цим займатися ніхто не буде. Плюс це і справді незаконна діяльність, це називається викрадення людини. Цим займатися ніхто не буде, людина просто може отримати своє фізичне покарання у вигляді там палок чи батогів і вивчити свій урок, що якщо ти став прокурором, то не треба вирішувати ці всі питання або суддею в телефонному режимі. Це наприклад. Далі, деякі люди можуть отримувати, які особливо проявили свої таланти в області пограбування українського народу і української нації, ці люди можуть отримувати дуже великі строки каторжних робіт. Не смертну кару, але великі строки каторжних робіт. Там дуже просто воно буде рахуватися, скільки накрав, ділимо на мінімалку на той момент і отримує кількість місяців. Буде, може, іноді декілька сотень місяців, людина стільки прожити не може, зрозуміло, що це довічне. Ці вироки будуть оголошуватися, і ці люди, і суспільство буде знати, що вони заочно українським народним трибуналом приговорені до пожиттєвих каторжних робіт. І вирок можна буде виконати лише тоді, коли у нас з'явиться технічна можливість ці каторжні роботи проводити. І третій рівень покарання – це буде вища міра, бо в результаті війни
в результаті того, до чого довели цю країну, цю націю, цій країні загрожує небезпека втрачення державності. І особливо тяжкі злочини, які головна, чим вони відрізняються прямим доказом того, що діяльність людини, використання державних повноважень або колаборація з державними службовцями призвела до фізичних страждань, які привели до каліцтва або втрачення життя українським громадянам. По таким кейсам мені так дуже здається, що вироки будуть дуже серйозні, і ці вироки будуть вестися про, скоріш за все, жорстоке, але справедливе покарання. Це покарання буде виконувати підрозділи таємної екзекюти. Ніхто це покарання відкладати не буде. Про покарання буде оголошено, про вирок, момент виконання самого вироку. Для того, щоб ці злочинці не встигали себе захистити, втекти або сховатися від покарання. Тобто громадськість буде дізнаватися про це уже в момент виконання вироку. Це може комусь звучить дуже страшно. Я нагадую, що в багатьох штатах, Сполучених Штатів Америки, бо кажуть, цивілізований світ відійшов вже від покарання і все таке, в багатьох штатах Сполучених Штатів Америки, включаючи Аризону, в якому я мешкаю, вища міра, смертне покарання існує по сьогодні. І за набагато менші злочини, до речі, ніж ті злочини, що деякі співпрацівники МВС, державних структур та їх колаборантів у вигляді так званих тітушек собі дозволили на території України за останні 10 років. Тому, щоб припинити з цим ганебним явищем фізичного знищення українців по лісам, по якимсь болотам, забивання монтировками під під'їздом, коли людина-активист повертається додому, якісь підпали автомобілів і люди там гинуть, якийсь ще, щоб всім закінчити, треба діяти досить чітко і досить жорстко, на жаль. Коли люди якісь почнуть казати і кажуть зараз, що ви за те, що проляти кров, а ви не розумієте, що насильство, побудить нове насильство, ці люди, в них просто збита шкала координат часових та географічних. Ці люди якось ніяк не можуть второпати, що кров вже пролито, і першими цю кров проляли не українські патріоти або небайдужі люди, які збираються з цим боротися. Цю кров проляли державні посадовці України. Вони її проляли на Майдані, вони її проляли, коли вони більше сотні людей вкрали та вивезли в ліси і там закатували. Вони її проляли, коли вони купу бомжів вкрали і вбили і кремували під шумок, бо ніхто їх шукати не буде. Вони її проляли, коли вони використовували карети швидкої допомоги і везли людей в психіатричні клініки, і деякі люди зникали. Їх по сьогодні знайти ніхто не може. Зрозуміло. Тому з цим треба боротися. І є два шляхи. Два шляхи є сидіти, критикувати і обговорювати, і мріяти, і плакатися кожного разу, і сподіватися, що якщо ми звернемося до злочинних організацій, то ці злочинні організації покарають, знайдуть, розслідують і покарають злочинців. Або є другий шлях, який пропоную я, який організаційні моменти котрого затвердив Перший національний український конгрес, і який ми повинні, я вважаю, виконувати для того, щоб відновити справедливість в Україні і закінчити еру безкарності зухвалих злочинців, які, отримуючи вашу довіру, розводять вас на чесному слові. Бо ви їм даєте свою дольку, цю маленьку шматочок влади, вони набирають багато цих шматочків, отримують дуже багато влади і забувають про свої обіцянки та свої обов'язки. Тому народ повинен мати зворотній зв'язок.
Якщо треба, то це повинно бути у вигляді дій бійців таємного екзекюта. Що ще? Зараз на території України, також згідно рішенням Першого національного українського конгресу, розгортаються штаби Української національної армії УНА. Повторюю, для тих, хто не дуже там розуміє, Українська національна армія до закордонних частин УПА ніякого прямого відношення не має. Я, як командир закордонних частин УПА, зараз займаюся за дорученням Конгресу організаційними питаннями по створенню мережі штабів Української національної армії на території України. Українська національна армія не використовується в жодних, абсолютно в жодних акціях виконання вироків Українського народного трибуналу. Вона не використовується в жодних якихось провокативних або агресивних діях. Насамперед, це є парамілітарна організація, Народний резерв за прикладом Швейцарії, наприклад, або деяких країн Балтії. Цей Народний резерв формується насамперед для захисту від посягнень на життя та здоров'я провідних активістів, не обов'язково, які навіть ходять підрозділи УНА, будь-яких партій або організацій. Вони формуються для допомоги сім'ям загиблих під час подій на Майдані та під час бойових дій на Сході. Вони формуються для вишколу і навчання людей і перетворення цих людей з ірраціональних в освічених, логічних, розумних і раціональних людей. Будуть під егідою УНА, будуть створюватися школи критичного та логічного мислення, сучасної тактики бойових дій в населеному пункті, сучасних засобів допомоги, медицини і багато чого іншого. Бо це дуже сильно шкультигає в Україні. Також підрозділи УНА потрібні для того, для більш ефективного контролю під час виборів, які будуть президентські вибори. І зараз ми дуже ретельно вивчаємо всі засоби фальсифікації і випрацьовуємо методи боротьби з цими фальсифікаціями, запобігання цим фальсифікаціям. Для цього нам потрібні людські ресурси, нам потрібні підрозділи, загони Української національної армії, парамілітарної організації, вільної від політики. Ви можете бути в будь-який, також перебувати в громадському об'єднанні, в політичній партії, де завгодно. Але якщо ви отримуєте наказ іти на виборні ділянки і слідкувати там, щоб не було фальсифікацій, значить ви повинні, бо ви є членом парамілітарної організації, у вас є звання військове, починаючи з стрільця, закінчуючи головнокомандуючим УНА, і ви повинні виконувати ці накази. Далі, я зараз формую 5 штабів на території України. Я не є головнокомандуючим, я виконую обов'язки до того моменту, поки ми не сформуємо 5 штабів, і очілять ці 5 штабів командири груп. Я можу дати звання згідно статуту закордонних частин УПА та УНА, які дещо трошки відрізняються. Я можу присвоїти звання до командира груп включно. Я не можу присвоїти звання, яке еквівалентне МОМу. Таке звання може присвоїти лише Конгрес. Лише рішенням Конгресу може бути присвоєно таке звання. Також Конгрес, скоріш за все, не другий, але вже третій, в свій час обере головнокомандуючого Української національної армії, який повинен бути, на мою думку, один з командирів легіонів, один з сьогоднішніх командирів груп, який проявить свою відданість справі, організаційні здібності і чесність і розум. Я залишаюсь лише командиром закордонного підрозділу,
командиром підрозділу, який буде мати справу з закордонними правоохоронними органами, якщо злочинці у владі навіть почнуть звертатися, да, з тим, щоб якось нашу діяльність припинити або щось зробити відносно цього. Далі, також, ну, ви повинні розуміти, да, тобто Українська національна армія – це окрема структура, окреме командування і ніяких відношення Українська національна армія до якихось каральних дій абсолютно немає і мати не буде. Вони абсолютно не будуть знати, хто це, що це. Ці люди ніколи не будуть членами цієї організації або входити в лави УНА, я маю на увазі таємна екзек'юта, або Конституційно-кримінальна комісія, або Український народний трибунал. Тому смикати, когось там дергати, і ці всі ваші спостереження і жучки, шановні панове НКВСники, будь ласка, не... ну, не переймайтесь. Там нічого не буде, так звано, за вашими там мірками, нелегально. А якщо буде такого щипати, то це може привернути увагу закордонних частин Української повстанської армії і таємно екзек'юти. Це я вам обіцяю. Ми готуємося до зміни влади на народну, справжню, демократичну та прозору. Ми готуємося до зміни влади на владу, при котрої закон буде однаковий для усіх і буде диктатура закону. І тому зараз ми дуже уважно моніторимо діяльність всіх представників так званих правоохоронних органів України, організацій, які вже оголошені злочинами, організації, які ще не оголошені злочинами, ми дуже уважно моніторимо, бо потім нам треба буде з'ясовувати досить швидко, хто є професіоналом, а хто є злочинцем, хто залишається і йде на підвищення, а хто вдягає полосату робу і йде працювати на каторжних роботах. Ну, це в найкращому випадку. А якщо ваша діяльність призвела до смертей українців, то там може бути набагато гірше. От, тому 10 разів подумайте перед тим, як думати, що ось тут якісь аматори, ось вони тут, зараз ми їх швиденько розчавимо. Ні, випадок вже не той. Ви вже маєте справу не з ірраціональними людьми, яких у вас будуть заготовлені кулі та долари. Ні, ви маєте справу з раціональними людьми, які дуже добре розуміють наслідки будь-якої колаборації з вами, будь-якої довіри до вас. Помилок лісника Олега Мущіля робити ніхто не буде. Ніхто не буде розказувати, яка злочинна влада, які вони всі уроди, і що топори і вила не є холодною зброєю, а при цьому співпрацювати з покидьками, які потім тебе зрадять, знищать і за вказівкою Кремля в твоє тіло відправить 27 куль. Ми дуже уважно все моніторили роками. Хто приймав участь, хто відмовився бути співпрацівником СБУ після цього випадку, хто зробив свою чорну справу і вважає, що за це нічого не буде. І ту шмару, яка кожний лайк і кожний перепост моніторила з кабінету СБУ. Ми всіх вас знаємо, ви нікуди не подінетеся. Тому я вам рекомендую зберігати спокій ще раз. І готуватися до розв'язки. Бо розв'язка буде. І ті, хто нам розказує, як нам треба вести боротьбу, ми подивилися, що сталося з Музичко. Ну, Музичко хоч поставили якийсь монумент, да? І хтось там іноді приходить. І ми подивилися, що сталося з Олегом Мущілем. І той були справжніми патріотами України з палаючим серцем. І той стали жертвами вже постмайданної банди злочинців. І розказувати, як треба робити. Якщо ми будемо вас слухати, то ми закінчимо безіменний могилі, як собак нас закопають, і ви навіть не прийдете, і навіть квіти не покладете. Тому заспокойтесь.
Хочете запропонувати свою участь, будь ласка, пропонуйте. Великі стратегії розказують, що так не робиться. Вони розкажуть, як треба створити, може, загон якийсь і в ліс його забрати. Може, якісь криївки чи богівки викопати, да, та обладнати. Ну, таким великим стратегам я хочу доповісти, що такого подарунка владі, як людей чесних і сміливих зібрати в одному місці і повезти в ліс, де за допомогою сучасних засобів та собак, та гелікоптерів всіх цих людей там переловлять та фізично знищать, як сталося з повстанцями Мукачево, якщо хто забув. Ці люди, кому вдалося втекти після так званих перемовин з Ярошем, з участю Яроша, і люди їм допомогли добратися до АТО, на сьогоднішній день нікого в живих не залишилося. Те, що ви бачили інтерв'ю громадське в них брало в лісу, десь там їх знайшло, їх вже немає, цих людей в живих. От, то залиште свої методи боротьби при собі, вам ніхто не заважає створити свій власний партизанський загон, на кухні зібрати конгреси, проголосити будь-кого злочинцями і з ними боротися і демонструвати українській нації результати і наслідки вашої боротьби. Вам вже ніхто не заважає це зробити. Добре? Далі, люди, які мене критикують, теж дуже, я так розумію, суворі бійці з великим досвідом революційних перемог, що я використовую соціальні мережі для того, щоб людям про це казати, пояснювати. І взагалі вони розказують про те, що я за допомогою соціальних мереж закликаю людей до вбивств. Дивіться, я розумію, що ви дуже розумні, але є ще більш розумні люди, які оперують соціальними мережами, наприклад, Фейсбуком. І в Фейсбуці заклики до вбивств заборонені. І якби я це робив, мої акаунти вже давним-давно було б знищено, навіть без ваших скарг. Сам Фейсбук, адміністрація давно б знищила мої акаунти. Я ніколи не закликав і не закликаю до вбивств. Я закликаю до законності, до порядку і до справедливого, якщо треба, то жорстоко іноді покарання. Бо вбивці людей, які вирішують, що вони тихо в кабінеті можуть домовитися, ні, не трибунал, не розгляд якоїсь там комісії кримінальної, да? А тихо в кабінеті вони можуть домовитися і вбити людину за те, що він їм заважає їх фінансовим потокам, або щоб щось в нього віджати, це є кримінальні злочинці, яких по всьому світу або саджають довічно, або вбивають під час процедури страти, якщо хтось це не знає. І Ташбаєв закликає лише слідувати світовому досвіду боротьби з цими злочинцями. Це все, до чого я закликаю. Тому не треба придумувати за мене і вкладувати в мій рот ті слова, які я ніколи не казав. Зрозуміло, так? Да? Тобто, з поваленням силовим конституційного строю теж зрозуміло, да? Що я цього просто апріорі робити не можу, закликати до цього. І я не закликаю ні до яких вбивств. Я закликаю до справедливого, може іноді жорстокого, покарання вбивців, злочинців. Людей, які полишили когось життя, конкретно українського громадянина. Зрозуміло все, да? Чому я використовую соціальні мережі? Соціальні мережі на сьогодні – це є технологія, щоб долучити і достукатися до багатьох людей. Далі, за того, що організація саме закордонна є на конспіративному рівні, найбільша безпека людей буде в тому, якщо вони не знають одне одного. Це елементарні ази конспірації. І коли ці люди звертаються до мене, потім спілкування подальше, після першого розглянення здібностей, да, і можливості людини переходить в більш захищених каналах зв'язку, ця людина захищена тим, що про нього, деталі про цю людину знаю лише і виключно я. Може, потім буде, коли я знайду достатньо розумну, серйозну та підготовлену людину, може цим буде займатися інша людина. На сьогоднішній день гарантія безпеки цих людей – це я, а не ваші
дебільні геошки, де ви збираєте купу людей, де їх всіх обличчя фотографують, їх всіх беруть на облік, ваші сервера всі вскривають, ваші офіси все там під наружкою, під служкою, і всіх цих людей, вони всі вже заручниками вашої дурості. Коли ви їх куди ведете, вже мусора повністю знають, хто такий, звідки і як його прижати, якщо треба. І потім їх починають, як Бека, да? 40 писиголосів в бронежилетах на одну людину кидаються і мордою об асфальт. Ні, та ж бавиться робити не буде, вибачте. Цього не буде. Бо Ташбаєв вважає, що за Україну не треба героїчно вмирати. За Україну треба героїчно що? Правильно, карати. Ви там друге слово подумали. Карати. За Україну треба карати. Карати треба так, самим страшним для них методом. Коли ви геошкою своєю зібралися і натягнули ці плакати і пішли по вулицям міста, а навколо вас мусори в формі і undercover, да, по гражданці, нишпорять і всіх вас знімають, фотографують, то цього методу вони не бояться. Вони бояться методу, коли пішов на унітаз і на унітазі залишився. Оцього вони бояться. Вони бояться, коли вони не знають звідки, хто. Оце у них паніка, оце у них страх. Но більше за все вони бояться, коли вони знають, що воно неминуче. Оцього вони будуть боятися більш за все. І саме це стане лише першим кроком для того, щоб перетворити українське суспільство, Україну як державу, українську націю в щось серйозне, що буде визивати повагу ворогів, що стане запорукою пасивної безпеки. Пасивна безпека – це коли нападати бояться, бо знають, що за це буде серйозні наслідки. Тоді Україна стане квітучою державою. І тоді почнеться справжнє відродження нації, коли людей, яких ірраціоналізмом розвели по різним таборам, когось зробили жополізом влади, так звана Бірюковщина. Когось зробили нитиком, який теж підлізує частково владі, так звана Касьяновщина. Когось зробили філософом російськомовним, який буде розказувати про те, як все погано, але при цьому нічого конкретно не пропонуючи. Ну, лише якісь загальні слова про об'єднання, так звана Ксантопольщина. Коли будуть людям розказувати, що ось анаконда задушить Путіна та його бензоколонку, так звана Пономарьовщина. І багато інших прикладів ірраціонального, руйнівного мислення, яке не дозволяє українському суспільству стати монолітною українською нацією, де Україна понад усе. А Україна – це є життя, добробут, рівний шанс на досягнення щастя та право захищати зі зброєю в руках свою честь, гідність, життя та здоров'я кожного окремо законослухняного українця. Оце є українська держава, українська нація, яку бачу я, яку бачать мої соратники та побратими. І ми цього досягнемо. І досягати ми будемо це не вашими методами, які ви пропонуєте, і які вам ви не можете продемонструвати результати застосування цих ваших порад, методів, як правильно треба, як неправильно, хто там має представництво, хто там не має повноважень, на кухні збиратися треба, чи в Празі в Чеській Республіці, чи в Києві треба збиратися, щоб оголосити МВС злочинну організацію. Це вже, я не знаю, це ірраціоналізм вже тут поступово переходить в дебілізм. Правильно? Як працювати з бійцями таємної екзекюти, чому їх навчати, як фільтрувати, щоб ворог не потрапив в наше середовище. Щоб ворог не потрапив в наше середовище, є таке просте словосполучення. Розумні люди підуть і дізнаються, з яким не може навіть впоратися ФБР та ЦРУ та хто завгодно. MS-13 називається ця організація. Ідіть і повчіть,
як в цю організацію можна потрапити. Єдиний путь. Далі. Розумникам, які кажуть, що якщо до мене в результаті всього, що відбувається, не прийдуть ЦРУ та ФБР, то тоді у них будуть питання до мене. Так от, невигласам та кугутам репаним я поясняю. ЦРУ, Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки, має юрисдикцію виключно за межами Сполучених Штатів Америки. Також вони мають юрисдикцію своїх сейф-хаузес, розкиданих по всій країні та по всьому світові. Це просто територія будівлі. І також вони мають свою юрисдикцію на території центру управління в Ленглі, Вірджинія. До речі, мені в свій час сказали, що я був третім за історію ЦРУ українцем, якому було дозволено взагалі там з'явитися. Спитайте будь-кого з ваших великих політиків. Можна потрапити в Пентагон, можна потрапити в Конгрес Білдинг, але в штаб-квартиру ЦРУ Ленглі потрапити неможливо. Тому, якщо за мною не прийде ЦРУ, я вас дуже прошу, грамотєї великі, не треба казати, що у вас тепер питання з цього приводу, бо ЦРУ на території Сполучених Штатів Америки не має абсолютно ніякої юрисдикції. І ЦРУ не є караючим органом, хто цього не знає. Це ви начиталися радянською літературою. ЦРУ не має повноважень караючого органу. ЦРУ виключно збирається collection and analysis of information для того, щоб палесмейкерам її надати, щоб вони зробили найкраще рішення в інтересах Сполучених Штатів Америки. Будь-якими злочинами на території Сполучених Штатів, протекторату у вигляді деяких островів та всіх американських серверів, що є теж юрисдикцією цієї організації, займається Федеральне бюро розслідувань. Федеральне бюро розслідувань, коли отримує інформацію від українських можновладців з приводу деякого якогось лідера там фактично терористичної організації, яка там загрожує там безпеці України, ну вони там сядуть і по-радянськи напишуть таке велике письмо, листа такого. Я вам розказую, як буде. Да? Оці придурки, які вже відповідали Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки з приводу мого кейсу, вони писали, що вони GPS автівок патрульних, десь вони загубилися і все таке інше. Ці ж самі придурки будуть сідати і складати листа. Ну, як вони звикли, да? Лист Леніну треба було писати або Сталіну, і вони ж по-іншому не розуміють. Вони такого листа напишуть американському уряду. Цей лист погуляє по різним там закоулкам, і якщо він не отрапиться в смітниковій корзині, він потрапить до керівництва Федерального бюро розслідувань. Керівництво Федерального бюро розслідувань подивиться, хто написав цього листа, подивиться, що там є у нас МВС, це Арсен Аваков, або СБУ, це інший очільник, або ще хтось, і вони піднімуть мій файл. Мій файл, він прикріплен до мого порядкового номеру сплатника податків. Мій Social Security піднімуть і подивляться історію людини. Подивляться історію, де буде сказано, що ця людина отримала політичний притулок, бо її переслідували в Україні в 90-х роках. Ця людина є законослухняною і 20 років чи більш мешкає на території Сполучених Штатів Америки, не порушуючи закон. Далі вони подивляться те, що в 2010 році цьому громадянину Сполучених Штатів Америки, до речі, було дозволено повний доступ до стратегічних об'єктів Сполучених Штатів Америки. Для цього він пройшов спеціальну додаткову перевірку на благонадійність. Потім вони подивляться файли, що була ще одна перевірка на благонадійність. Вона сталася в 2015 році, коли була реакція Державного департаменту Сполучених Штатів Америки на офіційну заяву очільника Служби безпеки України Валентина Левайченка на те, що я є агентом Кремля або їхніх поплічників на сході України. За цього три різних агенції мене перевірили ще раз, тому що Держдепартамент не може давати дипломатичну ноту протесту,
якщо не перевірить людину, бо людина і справді може бути шпигуном, і тоді Держдепартамент буде дуже незручному, якби, такому становищі. Тому Ташбаєва по трьом різним напрямкам NSA, ФБР та Homeland Security, три різних дуже серйозних організації з мультимільярдними бюджетами, перевірили. І перевірили все. Кожну транзакцію кредит-карти, кожну електронного листа, який я колись відправляв або отримував, кожну телефонну розмову, все було перевірено. І зв'язки з російською розвідкою або якимись там ЛНР-ДНР, цими алкоголіками, знайдено не було. Після цього надали дипломатичну ноту протесту, відповіді на котру МВС України та Міністерство закордонних справ, як завжди, зробили те, що вони роблять завжди перед західними партнерами. Тобто обісралися. От. І оце все подивляться люди з ФБР. Потім вони подивляться знову, хто там дав. Вони всі знають, яке є українське керівництво корумповане. Вони подивляться, хто там щось зробив. І що вони зроблять? Вони Ташбаєву, Расселу Лі Таш, американському громадянину, знаєте, така досада, вони навіть мені не позвонять. Вони не те, що до мене не приїдуть, не викличуть, вони навіть мені, навіть текст-меседж не відправлять. Вони просто візьмуть цей папер, отак от, і викинуть мусорну корзину. І будуть дивитися далі. І навпаки, цим зверненням український уряд приверне увагу американських авторитів до нового руху, який виникає, який заявляє, що ми нікого не чекаємо, ми є патріотами України, і ми є нащадками славетних ОУН і УПА, і ми будемо боротися з ворогами української нації. Американці з цього моменту, знаючи про історію закордонних частин ОУН, вони звернуть увагу, що це за закордонні частини УПА з'явилися такі, і будуть дуже уважно це моніторити. І якщо цей рух набере обертів, а цей рух одразу заявляє, що ми будемо повністю співпрацювати з американськими насамперед, як заслуговуючи найбільшої довіри правоохоронними органами будь-якого рівня. І коли вони побачать, що цей рух набирає силу, тоді американці можуть навіть зробити рішення про те, щоб на цю силу поставити свої ставки і допомогти цьому руху прийти до влади і нарешті вирвати Україну з цих кігтей совка у вигляді неосовка у вигляді руського миру. Це може статися і шанси на це є. Американці ні на кого зараз не ставлять, бо нема на кого. Одні корупціонери, продажні олігархи та їх служки. Зрозуміло? Друзі, я вам зараз, друзі та не дуже, я вам зараз пояснив нашу методику, нашу стратегію, наші кроки в цій боротьбі промірковані, не висусані з пальця, не придумані на кухні, да? Не придумані там під час якоїсь емоційної відповіді на чийсь пост чи ще щось. Все дуже чітко, системно, бо ми повинні вчитися системній роботі. Буде дуже багато навчальних класів. Хтось може не побачити одразу результати, бо ви не забувайте, що в нас є ще обраний Конгресом з 12 претендентів, висунутий Конгресом, єдиний народний кандидат в президенти України. І я хочу, щоб багато людей, які тепер в результаті цього теру зрозуміли, що за словами Ташбаєва все ж таки стоїть і системний підхід, і знання, і навіть досить далека стратегія, і навіть на міжнародному рівні. Щоб ви зрозуміли, яким є цей шанс, якщо ми не поведемося на чергові розводняки або пропозиції політичних імпотентів та банкрутів, до яких, на жаль, я повинен навіть віднести Майкла Саакашвілі, людину, яку я постійно підтримував. Пам'ятаєте, ЕТР прервався, і людям дуже цікава моя оцінка. Майкла я дуже поважаю як реформатора, як політика. Я підтримую його кожен його крок. Но те, що зараз робить Майк, а він знову лягає в ліжко з дияволом, бо він вже раз ліг, коли він погодився стати губернатором Одеської області. І він зараз знову лягає
ліжко з дияволом. Те, що він запропонував, це, як вони називаються, демократичні сили вони себе називали. Угу. Я б назвав це імпотентні сили. Імпотенти. Імпотент. І те, що вони зараз роблять, ну, вони її перемоги не отримують. Зрозуміло. Я впевнений в цьому. У них ресурсів на це немає. І вони всіх людей, які могли б все ж таки піти на ризик і побачити противагу цим кандидатам, цим всім Рабіновичам, Ляшкам, цим всім Порошенкам, цю всю мерзоті, побачити протилежний полюс, яким є Іван Бубенчик, побачити справжню альтернативу, зараз ці люди на середині дороги залишаться. Цією серединою, такою золотою серединкою, вони скажуть, це ж демократичні сили, давайте мирним шляхом, давайте там еволюцію, всі ці діла. І от багато людей на своєму шляху від одного екстриму, яким є Порошенки, Ляшки, Рабіновичі, до другого екстриму, який є справжньою противагою, Іваном Бубенчиком, ці люди не дійдуть туди. Вони підуть звідсіля і зупиняться на цій так званій золотій середині. Ці, ну, придумати нічого вони не змогли. Вони вкрали, чи взяли, добре, взяли нашу ідею, праймеріс, да? І зараз ви будете дивитися на Лізу Богуцьку, яка бігла в СБУ в 15-му році, щоб обов'язково заарештували і нейтралізували провокатора Ташбаєва. Розумієте, вона жіночка прекрасного світу, да, дизайнер, але ірраціональність, ці наслідки, вони, на жаль, особливо якщо мешканка Криму, то там дуже важко в багатьох випадках. О. І топила за Порошенка, якщо хто забув. Ксантополос топила за Порошенка, якщо хтось забув. Ксантополос, це були її слова, що це blessing, як це називається, благословення України, що є Порошенко. Це зараз вони кажуть інше. Я вам пропоную прислухатися до тих, хто свою думку не міняв і казав всі ці роки одне і те ж. З Порошенко я розібрався дуже швидко. Ну, мені було легше. Я був людина з раціонального суспільства. Я одразу побачив брехуна, корупціонера, людину, яка 15 років при всіх цих злочинних попередниках чомусь становилася все багатшою і багатшою. І от мені дуже жаль, що багато людей на шляху від ірраціонального вибору, яким був вибір Порошенка в 2014 році, ірраціональний, людей емоціями, людей війною, пам'ятаєте? Він англійською мовою розмовляє. Це що, аргумент? Та він же ж хазяїн-бізнесмен. Та в нього є достатньо грошей, йому вже більше не треба. Тепер він про Україну буде думати. Це що, аргумент? Та треба в першому турі, бо Путін нападе. Це що? Це не рабство? Це вже що, не приспущення штанів? Пам'ятаєте це все? І я дуже хочу, щоб ми донесли до людей ці ідеї раціоналізму. Що обирати людину, яка не просто словом, або обіцянками, або красивим етером, а яка може дуже лаконічно розмовляє, дуже проста мова, не наворочена, нема трьох дипломів, да, куплені. Але ця людина своєю дією, конкретною дією, продемонструвала, хто вона є. Саме головний дефіцит риси характеру майбутнього президента – це порядність і чесність. Це безкомпромісність. Це вміння відчувати біль інших людей, вміння бути захисником цих людей. Вміння бути захисником студентів. Не тим, що ти виліз, падло, жирне на грейдер і кажеш не провокувати, а тим, що якщо треба, то ти взяв знаряддя самозахисту на Майдані і почав захищати студентів. Саме це. Не те, що ти поїхав, і черешинок тобі там поставили кульочок, і батальйон тебе охороняє, і всі обстріли прекратилися, бо пан Порошенко приїхав на передову. Ні, а коли ти зі зброєю в окопах відкриваєш ці консервні банки і сидиш там з побратимами і захищаєш свою країну. Такий повинен бути президент.
І люди, які звикли, що це буде якийсь цар, який прийде і все для вас змінить, ні. Він своєю порядністю і чесністю повинен забезпечити роботу команди по перетворенню України в сучасну країну. Команда, яка почне, можливо, ще до виборів, карати справжніх злочинців. Команда, яка не словом, а ділом. Команда, яка не просто розводить критику або каже, я на кухні мив би щось зробити, а робить. Команда людей, які знають, як повинно виглядати достойне життя. Команда людей, які знають, яка важливість озброєння населення. Бо населення, яке має право на зброю, в такій країні неможлива тиранія. В такій країні неможливий сталінізм. В такій країні неможлива тиранія правоохоронних органів. Ось чим повинна бути ця людина. Обирайте правильну людину для правильної посади з правильними якостями, а не черговий балабольство якихось незрозумілих демократів, яких там, ну чесно кажучи, окрім Дмитра Гнапа та самого Саакашвілі, всі інші, ну може Вася Гацько такий начебто нормальна людина, але у мене питання, яким чином, за який кошт в тебе існує партія при корупціонерах так довго, і ця партія, ну фактично, нічого не здобула, нічого, не привела ні до яких результатів. Це мене ця відірваність від народу, так званих демократів, бо вони називаються демократи, тобто влада народу, але самі ж коментатори, які говорять про те, що вони приєднуються до цієї сили, розказують про те, наскільки вони від народу відірвані, наскільки вони від народу якби вже в своїй якійсь політичній такому світові живуть, який не зовсім співпадає з тим, з прагненнями народу. Зрозуміло? Так що давайте, незалежно від партійної приналежності, незалежно від того, якою ви вважаєте, повинен бути правильний шлях розвитку України, давайте почнемо з того, що треба зробити у будь-якому випадку. А це завершення ери безкарності для справжніх кримінальних злочинців, які захопили Україну в свої руки. Дякую за увагу.